Про літню відпустку варто подумати заздалегідь. Лише в цьому випадку ви зможете заощадити гроші та спланувати комфортний відпочинок. Однак із року в рік тенденції на заморські радощі змінюються. Адже фінансовий стан чернігівців та українців загалом не залишає варіацій на тему. Втім, варіанти все ж таки є. Преддверии сезона 2016 года сейчас основные направления, как бы это Египет, как и всегда, каждый год, это Турция, очень дешевая, так как русские перестали ездить, им закрыли доступ, и, соответственно, это Болгария, Черногория, очень хорошие цены дает на лето Греция, и, соответственно, если рассматривать направлення екзотичне, зараз дуже хорошо йде Шрі-Ланка. Ще донедавна ця екзотична країна була практично недоступною. Тепер, з урахуванням платоспроможності туриста та його запитів, перевізники дають хорошу ціну на авіаквитки. У цьому сезоні вартість такого туру коштуватиме відпочивальнику від 350 до 450 умовних одиниць. Минулоріч було від 600. Не буде зайвим згадати і про екзотичні Емірати і Таїланд. Туроператори радують і тут, знизивши в 2016 році ціни на путівки майже вдвічі. Тож такий тур коштуватиме від 8 тисяч гривень на одного. Якщо ж вам кортить відійти від стандартів а-ля all-inclusive у турецьких чи синайських п'ятірках, а гаманець таки дозволяє, варто звернути увагу на доступну екзотику. Сейчас оператори дають мінімальний тариф на авіаперельот, то есть закладывают самый мінімальний стоимость авиабилета. То есть, если рассматривать конкретно страны, как Мексика, Доминикана, Куба, то цены стартуют от 1200 долларов за человека. Відпочинок у стилі баунті – мрія кожного потенційного відпочивальника. Єдине, що може вам завадити – це ціна. Навіть з огляду на неймовірний демпінг, за романтичний відпочинок на двох вам доведеться викласти від 60 тисяч гривень. На сім'ю ціна за 12-денний тур становитиме вже до 100 тисяч гривень. Ці суми, на жаль, для більшості українців просто захмарні. Врешті-решт, якщо фінанси співають романси або ж ви, патріоти, волієте витрачати гривні в Україні, варто розглянути місцеві варіанти – пляжі Сергіївка, Приморське, Курортне, Грибівка, Кароліно-Богаз чи Затока. Ціни на відпочинок на Одещині, Херсонщині чи Миколаївщині відносно помірні. У середньому такий відпочинок на одного становитиме в сезоні 16-го року від 5 тисяч гривень за тиждень. Чилайн поцікавився у містян, чи оптимістично вони дивляться в майбутнє, яким і, що важливо, де уявляють свій літній відпочинок. На заморських курортах, у пансіонатах Одещини чи за містом на городі. Хочеться за кордоном, але, напевно, прийдеться в Україні. Хочеться на Десні, хочеться на Снові, в Карпатах. На сьогодні великий вибір, дозволяв би гаманець. Буде відпустка, як буде ситуація в державі, який буде курс гривні, всі турагентства прив'язані на сьогоднішній день, перш за все до цього, і від того буде залежати вартість відпочинку в літо. На фоні затрат, які сьогодні є, і стоїмості долара, ну, даже это понижение, все-таки надо выбирать то, что нужно или то, что хотелось. Ну, насчет поездки в море очень спорное. Финансовое положение, скорее всего, что не позволит поехать. Лучше в Украине, потому что я уже запланировал поездки и в Закарпатье, во Львов. Потому что за границу, в принципе, дороже, наверное, раза в три, а в Украине есть еще красивые места посмотреть. Люблю Украину, я думаю, что здесь полно курортов. Реально качественных, хороших и недорогих. И я за то, чтобы популяризировать именно отдых в Украине. Я думаю, это как-то поможет в дальнейшем вообще эту культуру развить. Ну и всем в итоге будет клево. Отже, наші співвітчизники – справжні патріоти. Та все ж, туроператори рекомендують звернути увагу на низькі ціни на заморський релакс. Адже відпочинок згадуватиметься весь наступний рік. Важливо подбати про відпустку вже зараз, помітно заощадивши гроші. Зрештою, відпочивати з комфортом можна на Чернігівщині, на Мальовничій Десні. Адже місцин, вартих вашої уваги, чимало.